Привіт, друзі, зіркові новини. Ставте лайк. Ми починаємо. Російська зіркова пара Галкіни і Пугачова поспішно лишили Ізраїль після атаки Хамас. Учора в аеропорту Бен-Гуріон Ізраїлю очевидці знімали на відео відому російську пару шоумена Галкіна і співачку Пугачову. За інформацією свідків артисти були одягнені у спортивний одяг, можливо, збиралися по похапцем. Раніше Галкін у своєму акаунті інстаграм розповів про важкі миті, які пережила його сім'я під час ракетного обстрілу. Він написав. Що разом зі своєю дружиною і дітьми вони прокинулися від тривожного сигналу сирен рано вранці. О 6.30 ми прокинулися від сирен. Важкий час для Ізраїлю. Співчуття загиблим та їх родинам. Молимося за тих, хто опинився у заручниках. Написав Галкін. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Окрім того, Галкін виступив на захист Ізраїлю, відзначивши свою впевненість у майбутній перемозі держави. Артист переховав коментарі під своїм останнім дописом. Можливо, через спроби деяких росіян глузувати з нього та погачової у контексті нещасливих подій в Ізраїлі. До того ж, Росіяни звинувачували знамениту пару в тому, що вони покинули Росію. Шоумен також висловив своє глибоке співчуття родинам загиблих і висловив сподівання на швидке завершення ворожнеч, важкий час для Ізраїлю, співчуття загиблим та їх родинам. Молимося за тих, хто опинився в заручниках. Нагадаємо, 7 жовтня Ізраїль став мішенню масштабної ракетної атаки з боку бойовиків. Хамас з сектору гази сирени попередження про ракетний обстріл пролунали у багатьох містах країни, змушуючи громадян шукати притулок. Небо над рядом населених пунктів ілюмінувалося вогняними вибухами. Бойовики Хамас проникли на територію Ізраїлю. Вони жорстко атакували як військових, так і цивільних громадян. Очевидці зазначають, що терористи глумилися над тілами своїх жертв. Це ймовірно спонукало Галкіна та Пугачову вирішити тимчасово лишити країну. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.